Ми повертаємося в ефір, і у нас сьогодні в гостях доктор медичних наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи, лікувальної роботи та післядипломної освіти, заслужений лікар України та заступник голови приймальної комісії Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Науменко Олександр Миколайович. Олександр Миколайович, доброго вечора! Вітаємо вас у нас в студії. Доброго вечора! І сьогодні ми зібралися поговорити по дуже актуальному питанню зараз для абітурієнтів нашого університету. Це приймальна комісія, до якої Олександр Миколайович має безпосереднє відношення. От давайте зразу почнемо з такого питання. Олександр Миколайович, які саме нововведення та які особливості є от в роботі приймальної комісії і в цьогорічному вступі абітурієнтів? Дякую, Василь Васильович. Я в першу чергу хочу всіх нас поздоровити з таким прекрасним днем, який сьогодні у нас відбувається в університеті, тому що дійсно університет живе доти, доки є студенти, доки є молоді люди, які бажають в майбутньому присвятити себе професії лікаря. Тому цей день завжди він і хвилюючий, і він і радісний для університету, тому що ми зустрічаємо нову хвилю майбутніх лікарів, які бажають стати лікарями, які навіть в таких складних умовах зараз на державі, економічних, інших умовах, все-таки бажають стати лікарями, хорошими лікарями, ми надіємося на це. І з великим натхненням чекаємо на цих лікарів. Стосовно особливостей прийому, особливості роботи приймальної комісії в цьому році, я хочу сказати, перше, це саме основне, що з цього року, відповідно до умов прийому, які розроблені Міністерством освіти і науки України, на основі яких розроблені правила прийому до нашого університету, прийом до університету здійснюється тільки за сертифікатами ЗНО поточного року. Тобто, якщо у минулі роки абітурієнти змогли подавати сертифікати і 13-го, 12-го року, 10-го року, тобто сертифікати, які вони отримали будь-які, то з цього року сертифікати подаються тільки поточного року. Це основне таке нововведення. Інші нововведення, які також мають велике значення, це ваговий коефіцієнт, який введений в умовах прийому до вищих навчальних закладів, в тому числі до нашого навчального закладу, це ваговий коефіцієнт, на який буде множитись сума балів з того або іншого предмету, з яких абітурієнти подають сертифікати. Ну, у нас, як ви знаєте, подають сертифікати біологія, українська мова, література та хімія. І на фармацевтичний напрямок підготовки це хімія профілюючий, українська мова і біологія. От. І в залежності від того, на який факультет поступає абітурієнт, приймальною комісією визначено наступні вагові коефіцієнти. Тобто біологія 0,5, українська мова, література 0,2, хімія 0,2 і атестат про повну загальну середню освіту 0,1. Тобто в сумі це повинно бути 1. І таким чином ми маємо такі наступні вагові коефіцієнти. Вони обирались на засіданні приймальної комісії, обговорювалися на засіданні ректорати, затверджені на вченій раді університету ці вагові коефіцієнти. 0,5, тому що біологія, він профілюючий предмет найбільший. Ну, а стосовно фармацевтичного напрямку, то там хімія 0,5, а відповідно українська мова і біологія 0,2, і атестат про повну загальну середню освіту або диплом 0,1. Це також нововведення. Потім, стосовно нововведень роботи приймальної комісії, які обумовлені умовами прийому Міністерства освіти і науки, потрібно відмітити також пріоритетність подання заяв, чого не було в минулі роки і що зараз введено в роботу приймальних комісій всіх вищих навчальних закладів України. Тобто абітурієнт має право подати документи до 5 вищих навчальних закладів, це й було в минулому році, і на 3 спеціальності в кожному навчальному закладі. І подаючи документи, абітурієнт повинен або в приймальній комісії, або в власному кабінеті, який він створює в єдиній державній базі з питань освіти, він повинен виставити пріоритет. Що це значить? Це значить, що якщо він поставив, він може тільки один пріоритет виставити. Якщо він поставив пріоритет на ту спеціальність, яку він вважає для себе найвизначнішою, яку він хоче поступати, то тоді навіть якщо по тим іншим спеціальностям, де він проходить по конкурсу, але не стоїть пріоритет і проходить на пріоритетну, то він буде все-таки зарахований ту, де стоїть у нього пріоритет. Це трошки ввело в оману багатьох абітурієнтів, але тут нічого немає складного. І якщо абітурієнт, де поставив пріоритет, не проходить за конкурсом, то ясно, що другий, третій, четвертий,
п'ятий, приходить. Тобто пріоритет, він, воно автоматично, єдина державна база з питань, єдина державна база ЄДБО, вона сама автоматично розставляє ці, потім абітурієнта в рейтинговому списку при зарахуванні до ВНЗ України, куди він подав документи. Це також. Потім, ще буквально 2 тижні тому назад, були Міністерством освіти видані зміни до правил прийому. Я вважаю, вони дуже суттєві і правильні, враховуючи і свій досвід, і досвід багаторічної роботи приймальної комісії. Це все-таки те, що вернули пільги, яких не було в правилах прийому, які були, ми затверджували в листопаді. Вернули пільги для військовослужбовців, які звільнені в рік вступу з Збройних сил України. Це і учасники АТО, це і учасники бойових дій. Тобто вони мають право, якщо вони не склали зовнішнє незалежне оцінювання, вони мають право складати вступні випробування в нашому університеті. Це дуже важливо. У нас сьогодні навіть було троє таких абітурієнтів, які подали документи до нас в університет і будуть складати письмове тестування в нашому університеті, як особи звільнені з лав Збройних сил в поточному році. Потім повернули в змінах до правил прийому право позаконкурсного зарахування для дітей, чиї батьки або один із батьків загинули під час виконання військових обов'язків. Це також дуже важливо. Ця категорія абітурієнтів буде мати право поза конкурсне зарахування. Я вважаю, що це дуже, дуже важливо. Потім з нововведень. Ну, також цікаве нововведення, що студент при подачі документів він зможе подавати в цьому році тільки копії документів. Тобто оригінали документів не подаються. Тобто в минулому році він мог зразу подати оригінали на якийсь факультет і чекати свою долю, поки буде рейтингові списки, зарахування, потім перекладувати ці оригінали з одного факультету на інший, де проходить, де він не проходить. В цьому році ця опція знята. І абітурієнт подає копії документів. Вже тільки після оприлюднення 4 серпня рейтингового оприлюднення списку рекомендованих до зарахування, яке, до речі, буде проводитись не приймальною комісією, не приймальними комісіями, а буде проводитись в єдиній державній базі з питань освіти. Приймальна комісія то тільки оприлюднює і оприлюднює на сайті університету, на стендах приймальної комісії. Тільки після цього абітурієнт, і це дуже важливо, один раз може подати оригінал документа про освіту. Тобто не перекладувати його по 5 разів і говорити, що мені не позвонили, мені не сказали, що я проходжу, у мене є якісь питання. Він може один раз покласти документи на ту або іншу спеціальність. Ну, це десь трошки спрощує роботу приймальної комісії, тому що все проходить в автоматичному режимі. Потім, що ще хотілося б сказати, що із особливостей вступної кампанії. На рахунок електронних заяв це також, але ця опція працювала в минулому році, вона себе оправдала ця опція. В нашому університеті за минулий рік було подано 36% електронних заяв. В цьому році ми надіємося, що це буде ще більша кількість електронних заяв, тому що все-таки люди мають більш розвинену комп'ютерну грамотність. Я думаю, що вони більш-менш в цьому плані будуть організовані. Більше того, от сьогодні у нас були такі випадки, що у нас приймальна комісія, як ви знаєте, працює з 9 до 18 годин. Підходять до мене абітурієнти, каже, от, ну, знаєте, у нас поїзд, ми сьогодні нам потрібно їхати, а ми вже от чергу, яку ви самі сформували, але ми не попадаємо сьогодні, щоб подати в паперовому вигляді. Говорю, нема питань. За, можна сказати, рекомендацією і пропозицією ректора нашого університету, ми поставили в фізико-хімічному корпусі 3 місця комп'ютерних з підключенням до інтернету. І ці абітурієнти, які не встигають сьогодні подати документи, вони їх подали, оформили через в електронному вигляді. Тобто вони приїхали за допомогою наших членів приймальної комісії, оформили ці заяви, приїхали задоволені, що от вони побачили себе в ЄДБО, що вони там зареєстровані, поїхали дуже задоволені додому. А потім уже після 4 числа, коли вони побачать себе в рекомендованих, вони приїдуть з оригіналами і ми заведемо особову справу. Тобто людина не дарма з'їздила до Києва і отримала те, що захотіла. Тобто це такі от нововведення, основні нововведення. Якщо будуть питання, то може я ще про щось розповім. А скажіть, будь ласка, які були складнощі при підготовці до цієї вступної кампанії в організації роботи приймальної комісії цього 2015 року?
Ну, складності, ви ж бачите, я з огляду на ті нововведення, які я вам розповів, зрозуміло, що і пріоритетність подання заяв, і значить, вагові коефіцієнти. Це все потрібно було проводити навчання з членами приймальної комісії, з членами студентського техсекретаріату, які працюють в приймальній комісії. Тому що ці всі нововведення, вони повинні пройти через, можна сказати, через душу кожного члена приймальної комісії, тому що він повинен надати таку інформацію, щоб абітурієнт, їхні батьки були задоволені і розуміли, що вони роблять саме безпосередньо в приймальній комісії. Тому цей підготовчий етап, він трошки був тяжкий в плані того, щоб зрозуміти всім членам приймальної комісії ці нововведення, які відбулись в правилах, ну, в умовах прийому. Стосовно технічного забезпечення, хочу сказати, що ніяких особливостей особливих не було в плані підготовки, тому що і ректором університету, і адміністрацією університету були надані всі можливості для повноцінної організації роботи приймальної комісії. Ми маємо в приймальній комісії майже 35 комп'ютерних точок, які підключені до інтернету з виходом, кожної з виходом до єдиної державної бази з питань освіти компанії «Інфоресурс». Ми маємо і студентський технічний секретаріат, і членів приймальної комісії, які вільно володіють цим процесом. Тобто, куди б абітурієнт не зайшов в приймальній комісії, в яку б з кімнати приймають документи, є прямий вихід на ЄДЕБО, повністю оформляється особова справа, і всі кімнати, це також, я вважаю, дуже важливо, обладнані кондиціонерами, питною водою. Тобто абітурієнт, батьки, які попадають в приймальну комісію, вони знаходяться в комфортних умовах, вони забезпечені і харчуванням там є, і буфет працює з холодною водою, з напоями різними, це дуже важливо. І умови створені всі для роботи приймальної комісії, я вважаю, ідеальні. Тобто тут ми все виконали, і я думаю, що будуть задоволені батьки і їхні абітурієнти. Олександр Миколайович, яка от на дану вступну кампанію у нас в університеті є кількість бюджетних місць і на які факультети? Тоже таке питання, яке цікавить, я думаю, абітурієнтів. Я вас зрозумів. Справа в тому, що от, в порівнянні з минулим роком, ми будемо вести таку аналогію з минулим роком, у нас на Міністерство охорони здоров'я буквально сьогодні прийшов у нас лист з державним замовленням, яке планується у нас в університеті, не змінилося. Тобто кількість державних місць по факультетам і спеціальностям залишилась на рівні минулого року. Тобто це майже 800 бюджетних місць, які має університет. Це майже 400 місць за спеціальністю лікувальна справа, 120 місць за спеціальністю педіатрія, 50 місць за спеціальністю медико-профілактична справа, 5 місць за спеціальністю медична психологія, ну і 40 місць факультету підготовки лікарів для Збройних сил України, які в минулому році 35 хлопчиків і 5 дівчаток, які мають право подавати документи на факультет підготовки лікарів для Збройних сил України. Ну і інші місця, це в межах ліцензованого обсягу прийому, це місця понад план державного замовлення, тобто контракт. Я хочу сказати і заспокоїти всіх, що місць у нашому університеті, ми маємо майже 20% місць державного замовлення від всіх місць державного замовлення медвузів України. А зважаючи на те, що в зв'язку з останніми подіями у нас в державі, ми фактично у нас вилетіли з тутої компанії Луганський, Донецький, Кримський державний медичний університет, то це майже 25% державних бюджетних місць знаходиться в нашому університеті. Тобто кращі абітурієнти стануть студентами нашого університету, в цьому я впевнений. А як на рахунок контрактних місць? Кількість та сама чи є зміни? Ліцензований обсяг прийому в нашому університеті не помінявся. Він сталий. От по порівнянні з минулим роком. Контрактні місця, вони формуються відповідно до ліцензії, яку має університет на підготовку спеціалістів по різним спеціальностям. От, наприклад, маємо ми ліцензію лікувальна справа, наприклад, 1000. 400 – це у нас бюджет, а інші – це контракт. І там іноземці – 350, 90 – наші. І 40 військові. То таким чином, в залежності від ліцензії. От ліцензія, Міністерство охорони здоров'я дає нам план державного замовлення, який ми повинні виконати, а інші місця розподіляються університетом вже в залежності
від потреби, від потреби в спеціалістах і так далі, але в межах ліцензованого обсягу. Ви знаєте, що зараз університет подав заявку до Міністерства освіти і науки на збільшення ліцензованого ліцензії за спеціальністю лікувальна справа, тому що наш університет, як я вважаю, лідер медичної освіти у нас у державі, він взяв найбільше людей, які постраждали під час бойових дій в Луганській і Донецькій області, постраждали від анексії Криму. Ми взяли майже 1000 студентів з цих регіонів. І тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми перевищили навіть ліцензію, яка є у нас в університеті за спеціальністю лікувальна справа. Ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства освіти і науки, маємо там підтримку. З 14 по 16 липня у нас буде працювати експертна комісія Міністерства освіти і науки на рахунок збільшення ліцензії за спеціальності лікувальна справа. І ми надіємося до кінця місяця збільшити ліцензовану ліцензію на за спеціальності лікувальна справа, що дасть нам можливість і відповідно до доручення міністра охорони здоров'я перевести медико-профілактичних студентів, які навчаються за спеціальністю медико-профілактична справа, на лікувальну справу в зв'язку з, ну, з постановою про ліквідацію Державної санітарно-епідеміологічної служби у нас в державі. Тому робота ведеться, вона планомірна, вона контрольована, і ми маємо розуміння і з боку нашого міністерства, і з боку Міністерства освіти і науки. А яку кількість поданих заявок абітурієнтів, ну, приблизно, в всякому разі, в яких рамках от очікуєте в цьому році? Ну, я можу сказати, по минулому року у нас було майже 16 тисяч заяв від абітурієнтів, від майже 6 тисяч осіб. Тобто, якщо одна особа подає у нас документи на три спеціальності, то зрозуміло, що біля 6 тисяч у нас було, як ми їх називаємо, живих осіб, які подали документи, які подали, від яких приймальна комісія прийняла майже 17 тисяч заяв. Ну, зважаючи на все-таки статус університету, його рейтинг, його заслуги, і цього не потрібно ховатися, ми думаємо, що в цьому році ми перевершимо кількість заяв. Ну, якщо навіть сьогодні, я можу вам сказати і поділитись такою новиною, ми сьогодні прийняли 1250 заяв. Це тільки перший день роботи приймальної комісії, а їх буде 3 тижні. Тобто, якщо навіть порахувати так, хай там субота в нас тільки до обіду, ми до 13:00 працюємо, але якщо такими темпами ми будемо продвигатись, то ми будемо мати десь біля 18-19 тисяч заяв. І що також дуже радо, що сьогодні майже ми прийняли майже 500 заяв по електронній пошті. Тобто абітурієнти, які подавали не в паперовому вигляді, а через свій кабінет єдиної державної базової розпитання освіти. Тобто 1250 заяв від майже 400 осіб. Це сьогодні це такий проміжний результат роботи приймальної комісії, але зараз ще у нас 18 годин ми закінчили прийом, але зараз іде обробка даних. І завтра на сайті у нас будуть, можна сказати, свіжі дані про результати роботи приймальної комісії в перший день роботи. Так що я думаю, що буде ще навіть більше, ніж 1200. Ну, можливість заповнення через інтернет значно, я думаю, полегшує роботу приймальної комісії. Це нововведення дуже таке сучасне і потрібне. Але ще хотілося б поговорити про ті наші спеціальності, які користуються найбільшим попитом у студентів, є такими найбільш престижними і на які у нас зазвичай найбільший конкурс. Також це питання хотілося дякую, зачепити. Дякую, питання дуже гарне, тому що дійсно у нас є спеціальності, які завжди користувались попитом і мали конкурс більший в порівнянні з іншими спеціальностями. І інші спеціальності десь навіть трошки формувалися із тих абітурієнтів, які не проходили на більш престижні спеціальності, але потім вони все-таки були задоволені цим питанням. Це все-таки знову таки лікувальна справа. В першу чергу це лікувальна справа, тому що це спеціальність, яка готує лікарів всіх фахів. Лікувальна справа у нас в минулому році був, хоча в нас і є майже 400 місць бюджетних, а на хвилиночку на даний етап контрактних місць всього 90. Ага. Тобто на місця понад план державного замовлення, тому що в нас є ліцензія, про яку я вам сказав, але 350 місць в цьому році виділено для іноземних громадян. От. І для громадян України залишилося 90 місць контрактних, а бюджетних майже 400.
Зрозуміло, що там є і позаконкурсне зарахування, там є і цільовий сільський прийом, там є і діти чорнобильці, які мають пільги, але все-таки там кількість місць майже, ви бачите, майже в 4 рази більше, ніж на контрактній формі навчання. І тому зрозуміло, що на лікувальну справу буде найбільший попит. На другому місці в нас в університеті стоїть стоматологія. Стоматологія – це комерційна, можна сказати, спеціальність. Там знаходиться всього, ми маємо всього на всього 8 бюджетних місць. Інші всі 297 місць – це місця понад план державного замовлення, контрактні. Але все-таки людина, яка йде на стоматологію, вона знає, що це комерційна спеціальність, це людина, яка, починаючи вже з третього курсу, зможе собі вже заробляти кошти на навчання, працюючи і зубним техніком, і протезуванням займаючись. Тобто туди йде в основному династії. Можна сказати, що все-таки стоматологічні вони більш такі династії, де вже батьки працюють, де вже вони мають якісь певний погляд на ці всі проблеми, тому вони йдуть на стоматологічний факультет. Трошки зменшився попит останні часи на фармацевтичний факультет. Тому от, може вже все-таки спеціалістів з фармації, яка також є в основному комерційною спеціальністю, там навіть вже останні 2 роки у нас немає навіть державного замовлення. Ну, не тільки в нас, а взагалі по Україні. Раніше там були місця державного замовлення, їх було 5, але вони були в цьому році. Місць державного замовлення на фармацевтичному факультеті нема. Ну і заочний фармацевтичний факультет також користується і популярністю, там конкурс майже під 2 особи на місце, це все 500 місць на фармацевтичному заочному факультеті. Тому ми очікуємо все-таки поповнення дуже якісне і хороше в цьому році. У зв'язку з тим, що останній конкурс, я думаю, буде більше. В зв'язку з тим, що я говорю, ситуація, яка склалася на державі, все-таки мінус 3 ВНЗ, це суттєво. Дивіться, Донецьк було майже 7 тисяч студентів, Луганськ – 4 тисячі студентів, і Георгіївський, Кримський державний медичний університет – це біля 5 тисяч студентів. Порахуйте. Тобто це такі серйозні вузи, які в цьому році не будуть приймати наших громадян. Все-таки надіємося, що вони будуть у нас. Олександр Миколаївич, стільки повної, вичерпної, послідовної інформації, як ви надали, я думаю, вона дуже буде у пригоді нашим абітурієнтам. Але ще на сам кінець хотілося би вас спитати таке питання, може, більш таке особистих порад, таких з вашого величезного досвіду вступних кампаній для абітурієнтів, якихось, може, таких таємниць, як пройти подання документів оптимально і з найменшими втратами, якщо можна. Дуже гарне запитання, і ми це все говоримо завжди, зустрічаючись з абітурієнтами, і ректор наша Катерина Миколаївна, і декани факультетів під час і проведення днів відкритих дверей, і під час наших виїзних днів відкритих дверей, які ми проводимо в Житомирі, в Черкасах і в інших регіонах нашої держави, для того, щоб поінформувати абітурієнтів. Але знаєте, от вони завжди хвилюються, це нормальна ситуація, хвилюються люди, що хочуть подати документи, і чим швидше, тим краще. От, знаєте, як в черзі вони в магазині стоять за якимось там продуктом, і хто перший, той встиг, а хто там уже в кінці стоїть, він не встиг. Ми їм пояснюємо, що не хвилюйтесь, все буде добре. Від того, коли ви подасте документи, від цього ж нічого не зміниться. Навіть якщо ви подасте 30 липня о 17.00 сертифікатами 195-198, то ви станете студентами швидше, ніж той, хто подав сьогоднішній день сертифікатами 150. От. Але моя особиста порада для студентів, для майбутніх наших студентів, для абітурієнтів, особливо киян, не спішіть. Дайте можливість студентам з інших регіонів все-таки подати документи. Будьте більш чемними, ввічливими в цьому плані. Наш університет, він національний, він дійсно, ви знаєте, що в нас є багато національних. Є Одеський, є Івано-Франківський, от, є інші, Вінницький національний, але національний медичний університет без Вінницького, Київського і Одеського у нас один. Він київський, але він національний медичний університет, він один в державі. І зрозуміло, що він флагман, це лідер освіти нашої. І зрозуміло, що у нас, от в минулому році, було всього-навсього 22% киян. Всі інші 78% – це жителі з усіх регіонів нашої держави. І тому ясно, що кожна сім'я, кожен батько, мати хоче, щоб його дитина навчалася в найкращому вузі. І вони свої сили хочуть попробувати в Національному медуніверситеті. Тому я звертаюся в першу чергу до наших
киян, до місцевих. Тобто дайте можливість їм, хай вони в перші дні подадуть документи, хай вони спокійно собі пройдуть. Вони хочуть подати ці папки і отримати розписку, що вони вже є абітурієнтами нашими. А потім спокійненько собі зайдете, ми вас дуже гарно приймемо, все буде добре і всі будуть задоволені. Більше того, я дуже раджу вам, подавайте документи, електронні заяви до університету. Це, ви зрозумієте, що подаєте в паперовому вигляді чи в електронному вигляді, все рівно приймальна комісія повинна ваші дані занести до єдиної державної бази з питань освіти. Якщо ви їх туди занесли, в єдину державну базу свого електронного домашнього кабінету, ви будете мати свій реєстраційний номер, ви будете бачити своє місце в рейтингу, і тільки після того, як це буде потрібно, як ви побачите себе в рекомендованих, привезти оригінали документів, і ми вам заведемо таку ж саму папку, як і іншим абітурієнтам, і ви будете дуже задоволені від того, що ви отримали цю папку на руки і потримали її в руках. Тому я бажаю спокою в плані всім абітурієнтам, спокійно спостерігати за офіційним сайтом нашого університету. Ми кожен день будемо вішувати там конкурс, конкурсну ситуацію, яка буде складатись на місцях державного замовлення, на цільових сільських, на позаконкурсних місцях. Кількість заяв, які будуть подані кожен день, це буде висвітлюватись на сайті нашого університету. Ми будемо вас інформувати про всі події, які відбуваються в приймальній комісії. І тому я хочу побажати вам спокою, впевненості і такого, знаєте, олімпійського спокою. Не потрібно гарячкувати. Все буде добре у нас в державі, в університеті. І не спішіть, оце саме основне. Саме основне не спішити. Шановні телеглядачі, з нами був Науменко Олександр Миколайович. Ми повернемося після невеличкої паузи. Дякуємо.